საქართველოს ეროვნული ჰიმნი. National Anthem of Georgia. Добрий вечір, шановні вболівальники. Ми запрошуємо вас на матч вибірного етапу кваліфікації до Чемпіонату світу 2014 року. І сьогодні ми подивимося поєдинок за участю власне володарів цього титулу, чемпіона світу збірної Іспанії, яка стартує у кваліфайн-раунді, стартує у цьому турнірі матчем проти збірної Грузії. Поєдинок відбувається у Тбілісі, або, як пише іспанська преса, Тифлісі, де зібрався повний стадіон, зважаючи, напевно, на той оптимізм і ті очікування, які присутні у місцевих болівальників. А вони мають право на такі очікування, тому що збірна Грузії стартувала вдало, стартувала із перемоги, досить, напевно, що несподіваної, але доволі важливої з турнірної точки зору перемоги над збірною Білорусі. 1-0, яку приніс, між іншим, футболіст, що виступає в українському клубі «Лічівець» Торніке Окріашвілі. Сьогодні певною мірою збірна Іспанії, чемпіон Європи, дворазовий чемпіон Європи, зустрічається з командою, яка наполовину складається із футболістів українського чемпіонату. В тому стартовому складі, який ми сьогодні побачимо, аж п'ятеро представників української прем'єр-ліги. І всі ці прізвища вам, звичайно, що добре знайомі. Ну а збірна Іспанії сьогодні розпочинає захист свого титулу, офіційний захист, так звана «Реконкіста». Тобто завоювання повторно свого чемпіонського титулу. І Вісенте Дель Боске, тренер Фурії Рохи, сказав, що не в Бразилії починатиметься захист титулу, а саме ось тут, в Тбілісі, матчем проти збірної Грузії, яку Вісенте Дель Боске назвав дуже непоступливою і складною командою. І справді, от якщо подивитися на останній відбірний цикл до Чемпіонату Європи, в якому Грузія не так-то й вдало виступила, так, вона не потрапила навіть до першої трійки, але в жодному разі збірна Грузії, яка зазнала 4 поразки, жодного разу не програвала з різницею більше одного м'яча. І навіть не вигравала з різницею більше в один м'яч. Тобто це говорить про те, що збірна Грузії, команда, яка не зовсім, попри свій, можливо, стереотипний статус команди технічної, але команда, яка в той же час стала більш організованою, стала більш уваги приділяти захисту. І от в такій атмосфері може дати бій будь-якому супернику. Я нагадаю, що в попередньому відбірному етапі грузини обіграли навіть хорватів. Ну що ж, ось матч і розпочався у збірній Іспанії. Одразу скажу, що от якраз це дійсно чемпіон Європи, тому що це команда, яка на, ну, напевно, 95% складається із тих, що брали участь у фіналі. Лише одного футболіста сьогодні немає з тих, що виступали в Києві в матчі проти збірної Італії. Немає Сеска Фабрегаса. Його місце сьогодні посідає в стартовому складі Роберто Солдадо, якого, як ви знаєте, Дель Боске не взяв все-таки на чемпіонат Європи, і без нього обійшлася збірна Іспанії. Так само, як практично і без Давіда Вілі, який нещодавно тільки повернувся на поле і вже встиг навіть забити в товариському матчі проти Саудівської Аравії.
Отож, команди, які представляють групу «Ай», де безумовними фаворитами вважаються французи та іспанці. Звісно, що це, до речі, єдина група, де дві топ-команди представлені, де важко так віддати комусь перевагу одразу, тому що і французи з новим тренером. Ще поки не зрозуміло, що є собою збірна Іспанія, вона як власне команда, яка вже всім давно відома, але поки ніхто її не може переграти, ніхто не може забрати в неї очки. Ну і окрім Франції, Іспанії, Грузія, Білорусь та Фінляндія. Три команди десь приблизно одного класу, одного рівня, які можуть не те, щоб скласти конкуренцію, але можуть стати на шляху, можуть десь відібрати очки і будуть відігравати роль суперників, які можуть тільки завадити французам та іспанцям зайняти перше та друге місце. Ну і дуже важливим буде розподіл, власне, тих місць, тому що з першої сходинки команда потрапляє напряму, а друга позиція дає право зіграти лише у плей-офф. Ось як збірна Іспанії розпочинає цей матч. Не те, щоб активно, але м'яч чомусь одразу на половині поля збірної Грузії. Тимурі Кецбая, наставник домашніх футболістів, зараз показує, що потрібно десь відсувати гру від своїх воріт. Тому що, ну от, якщо так далі гра триватиме, якщо так підуть справи далі, то збірна Грузії вона просто провисить весь матч. А біля своїх воріт проти збірної Іспанії це зовсім не гарантує збереження воріт у недоторканності, в сухості, цілісності. Так що тут це можна списати на своєрідний стартовий мандраж. Все-таки збірна Грузії розуміє, що зустрічається збірною, з суперником, який не програвав, я нагадаю, і не втрачав очки в кваліфікаційних матчах з вересня 2007 року, коли Іспанія зіграла в нічию збірну Ісландії. Це лише у кваліфікаціях, якщо ж враховувати загалом офіційні матчі, то Іспанія вже більше двох років не знає поразок. Востаннє вона поступалася якраз швейцарцям на чемпіонаті світу 2010 року. Так що, ну от, якщо збірна Грузії сьогодні програє, навряд чи хтось зможе щось погане про неї сказати. Залежить, звичайно, від рахунку. Але якщо грузини зможуть навіть зіграти в нічию, це буде великим досягненням, яке багатьом сильнішим суперникам за останній період не вдавалося. Матч відбувається на стадіоні «Динамо Арена», центральна арена Тбілісі, де стадіон під зав'язкою, як в старі добрі часи, коли в Тбілісі збиралася чи не найбільша аудиторія у Радянському Союзі. В чемпіонаті Радянського Союзу ходили, напевно, ну от, стадіон завжди був заповнений, і, напевно, перші місця займала місце арена за кількістю вболівальників. Ну, але це інше питання. Ну і той факт, що сьогодні стадіон повний, це не тільки данина суперника, не тільки статус Іспанії дозволяє заповнити чашу, але й сподіваюся на те, що у збірної Грузії все складеться краще, ніж, наприклад, у відборі до чемпіонату світу 2010 року, де грузини не виграли жодного поєдинку і під керівництвом відомого Ектора Купера провалили, побивши свої всі антирекорди, провалили той відбірний цикл. Зараз є можливість у господарів поля поборотися за м'яч. Леван Мчедлідзе, нападник італійського Емполі, під 11-м номером зараз боровся Жераром Піке, який в останніх матчах показав свою ненадійність і свою, в принципі, властивість не налаштовуватися на деякі матчі. І от, зокрема, я думаю, ви без проблем згадаєте, як Жерар Піке зіграв в суперкубку проти мадридського Реала, які помилки там припускався. От перше положення поза грою у іспанців. Це якраз Роберто Солдадо. Сьогодні йому доведеться виконувати функції на гравця на вістрі атаки. Роль, яка в збірній Іспанії, особливо під керівництвом Вісенте Дель Боски, практично звелася до мінімальної, я б сказав, без неї навіть Іспанія обходилася на Євро. Дуже часто Вісенте Дель Боски використовував два варіанти, або Фернандо Торес попереду, або Сеск Фабрегас в ролі так званого прихованого нападника. 9,5 номера, який атакував з глибини. Ну от, оскільки Солдадо – це все ж таки форвард і номінальний, і за своєю манерою гри, то у Іспанії є на кого грати вперед.
Солдата зараз може поборотись, тримати м'яч. Не доходить до нього передачі. І арбітр, який, між іншим, представляє скандинавські країни. Свейн Одвар Мьон Еліге обслуговує цей матч. Навіть, чесно кажучи, інформації якоїсь великої про нього немає. Ну і все-таки я не думаю, що він сьогодні буде грати якусь важливу вирішальну роль в цьому поєдинку. Принаймні, це б не хотілося. Давайте ми з вами подивимося на склади команд. Представлю спочатку збірну Іспанії. На жаль, без номерів, але я думаю, що це навіть буде зайвим, тому що всіх ви прекрасно знаєте в обличчі і за прізвищем. Отож, в воротах Ікер Касіляс. Далі Альваро Арбелоа, Жерар Піке, Серхіо Рамос, Хорді Альба, Серхіо Бускетс, Хабі Алонсо, просто Хаві, Андрес Ін'єста, Давід Сільва та Роберто Солдадо. Ось такий варіант поставив Вісета Дель Боске з перших хвилин цього поєдинку. І от лише один гравець, який не брав участь у фіналі проти збірної Італії. Все це, з одного боку, говорить про те, що Іспанія продовжує за інерцію, продовжує на хвилі свого успіху грати тими самими футболістами. З іншого, це може бути і певною проблемою. Зміна поколінь все-таки необхідна в будь-якому разі. І чи от вистачить ще на один такий 100% етап? Адже, я нагадаю, в останніх двох кваліфікаціях збірна Іспанії вигравала усі поєдинки. Набирала 100% очок. І до Євро, і до Чемпіонату світу. Ну і ще й тому для Грузії цей матч певною мірою може бути показовим. Показовим для них в першу чергу, аби оцінити свої власні шанси, аби оцінити свої можливості і подивитися, куди можна зайти далі. Ось такий склад у збірної Іспанії. Тепер дивимося знову за атакою. Тут поки що 9 хвилин, 9 хвилина, 8 хвилин, які команди відіграли. Це одна суцільна атака іспанців, яка зрідка переривається на кофі брейк, коли м'яч виходить десь за межі поля, але потім він одразу переходить назад, повертається до іспанців. Ось таку передачу віддавали зараз на Роберто Солдадо, який до м'яча не дотягнувся. Склад збірної Грузії. В воротах Георгія Лорія представляє Динамо Тбілісі. Четвертий номер Гурам Каші із голландського Вітаса. Шостий Зура Хізенішвілі з турецького Кайзеріспора. Номер п'ятий Олександр Амісолашвілі з російського Краснодара. Другий Уча Лобжанідзе представляє Криворізький Кривбас. Третій номер Давід Квірквелі із клубу Діла з міста Горі. Номер восьмий Муртаз Даошвілі, львівські Карпати. Сьомий Джабаканкава, Дніпропетровський Дніпро. Дев'ятий Давід Таргамадзе, десятий Торніке Окріашвілі. Два гравця, які єдині, напевно, в збірній Грузії представляють один клуб. Цей клуб із України, маріупольський Лічівець. Ну і попереду Леван Челідзе із італійського Емполі, який виступає в італійській серії Б. Ну і наставник Тимурі Кецбая, легендарний минулому форвард, футболіст, який дуже багато пограв у складі Ньюкасла. Зараз подача з кутового, удар по воротах. Ну і ось нарешті іспанці пробиваються. Серхіо Рамос прийшов на подачу. Вся ця довга затяжна атака, всі ці 9 хвилин іспанці кружляли навколо штрафного майданчика. Без ударів, без остроти. От нарешті після кутового виконання Хаві Рамос цілеспрямовано пробив у ближній кутворі. Дуже добре вистрибнув. Не зовсім вдало, відзначимо, зіграв в цій ситуації Хізенішвілі, який пропустив цю подачу. І для Серхіо Рамоса такі удари часто стають успішними. Так що тут Георгі Лорія міг мати значно більше роботи. Ну от перший удар, перша загроза, яку створюють іспанці. Іспанці, власне, потренувалися на збірної Саудівської Аравії. Виграли з рахунку 5-0 товариські зустрічі. Зараз хороший момент. Передача під удар. Ні, положення поза грою. Положення поза грою. На фланзі розіграли типово для Барселони комбінацію, коли футболіст на лінії, десь на лінії, захисної лінії на фланзі
вривається, отримує передачу. Ну і це Давід Сілва, який віддавав пас. Десь, напевно, забарився з передачею і партнер опинився в положенні поза грою. Відход збірна Іспанії над аравійцями познущалась 5-0. І, між іншим, там добре зіграв Давід Вілля, який, пригадуйте, 8 місяців пропустив через травму, серйозну травму ноги. І також добре зіграв Педро, який поки що не в стартовому складі в цьому поєдинку, але може вийти на лаву, може вийти на заміну з лави запасних. В понеділок прибули до Тбілісі бористи Іспанії. Через це, через, зокрема, сьогоднішній поєдинок перекрили центральні вулиці. Дуже серйозні засоби безпеки були в Тбілісі. Ну і очевидно, що все це було не дарма, тому що людей прийшло на цей матч стільки, скільки може вмістити арена. Ну і попередній поєдинок грузини проводили з білорусами на своєму полі. За великим рахунком не мала збірна Грузії якоїсь великої переваги. Більше того, матч десь так також і розпочинався, коли білоруси постійно перевіряли голкіпера Георгія Лорія, створив багато моментів, але пропустили м'яч після блискучого голу. М'ячки забив Акрієшвілі. Це просто шедевр своєрідний, коли він обіграв буквально на одному замасі трьох захисників і покотив м'яч в кут воріт дальній від голкіпера. Шедевральний м'яч футболіста Ілічівця. Сьогодні Старгамадзе, вони, очевидно, десь намагатимуться комбінувати, згадувати свої клубні зв'язки. Ну і два центральних хавбеки, два представники українського чемпіонату. І я маю на увазі, це Джаба Канкава і це, звичайно, гравець Карпат Муртаз Даушвілі. У них сьогодні дуже непросте завдання, постійно намагатися відібрати м'яч у Хаві, у Ін'єсти, у Бускетса, які от вже з перших хвилин прибрали м'яч до своїх ніг і ділитися з ним не бажають. Не витримують зараз у Джаби Канкави нерв, він правила порушує. Мати потрібно дуже серйозне терпіння, щоб присвятити себе повністю такій роботі у відборі, тому що знаємо, що і Даушвілі, і Канкава – це футболісти такі доволі нестримані в дисциплінарному плані. Даушвілі в трьох матчах в цьому сезоні примудрився зробити дві червоні картки. Джаба Канкава також ще раніше, коли за Дніпро виступав, був одним з лідерів за кількістю вилучень та жовтих карток. От це може бути певною проблемою збірної Грузії. Таргамадзе далеко вбиває м'яч. От як глибоко грає Давід Таргамадзе. З одним форвардом, це зрозуміло, грає команда Тимурі Кецбай, один форвард Челідзе. Ну, а всі інші – це гравці, які змушені м'яч відбирати. Їх навіть важко поділити на захисників, півзахисників, тому що всі вони зараз займаються тими ж самими функціями. Одну роль виконують. Іспанці розіграють м'яч, наче на тренуванні, але поки близько не підбираються. Ну, а як тут підібратись, тому що, дивіться, яка щільна побудова, скільки тут футболістів. І от шанс на контратаках, можна спіймати, можна спробувати це спіймати. Акрієшвілі, який разом із Таргамадзе якісь дуже схожі зачіски собі поробили, доволі такі дивакуваті. Акрієшвілі по-справжньому розкрився за буквально останній рік, показуючи феноменальну техніку, дриблінг. Хоча інколи, звісно, що і забагато вже от перетримує м'яч. Ну і в даній ситуації, мабуть, також можна було пошвидше поділитися м'ячем із партнером. Зараз атака збірної Іспанії. Подача Хаві. От підійшов Челідзе назад. Поставив корпус, зробив право на штрафний удар. В цьому матчі Грузія фаворит. Я маю на увазі, Грузія займає, ну, може пишатися, принаймні тим, що займає вище місце в турнірному становищі, ніж збірна Іспанії, враховуючи те, що іспанці сьогодні перший матч проводять.
Ну і нагадаю, що Фінляндія та Франція також свій поєдинок зіграли, провели 7 вересня. Франція виграла з рахунком 1-0, тобто Грузія та Франція на даний момент набрали по 3 очки. А Білорусь та фіни зазнали перших поразок. І лише Іспанія – єдина команда, яка не грала. Ось вона зараз починає свій турнірний шлях. І сьогодні також між собою зустрічаються французи разом із білорусами. М'яч у Хаві. Франція з білорусами починатимуть пізніше, вже практично коли цей матч закінчиться, тобто вони вже знатимуть, особливо це стосується французів, вони знатимуть результат, як зіграла Іспанія, і враховуючи те, що грають в себе вдома підопічні Дешама, то шансів у них дуже багато на перемогу. Зараз Вілля, не Вілля, а Сілва в штрафному майданчику, і контратака. Знову Кріашвілі, непоганий пас, Чедлідзе, якось так дрібнувато намагався зіграти, форвард Темполі. Не було тут особливо великого простору для того, щоб ось так прибирати на п'ятачку двох суперників і віддавати пас. Перед тим, як зіграти проти білорусів, у Грузії був ще товариський матч 15 серпня вони виграли Люксембурга 2-1. І я скажу, що Давид Таргамадзе забивав, от Окрішвілі забив в цьому матчі, а в тому поєдинку забував, не в тому, а з турками ще раніше забував Давид Таргамадзе. І загалом на його рахунку два м'ячі за збірну Грузії. Сьогодні він проводить свій 8-й поєдинок. Ну і Окрішвілі, якщо помиляюсь, свій взагалі перший м'яч забив у складі національної команди. Дивимося за штрафним. Хаві, подача! Удар головою, зрізається м'яч занадто сильно. Це пробував Роберто Солдадо. Підсікав у дальній кут, на дальню стійку. Форвард, який починав свою кар'єру в мадридському Реалі, але здобув славу лише у складі Валенції, по-справжньому заграв. І багато хто дивувався, чому все-таки його не взяли на попередній чемпіонат Європи, враховуючи те, яку форму, яку результативність демонстрував Солдадо в останніх сезонах. Дозволивши повністю забути про Давіда Вілью, який клуб залишив. Серхіо Рамос. Хаві. Хаві дає на Сілву. Передача на правий фланг. Підключається до атаки Арбелоа. Ну, в Іспанії є часу на два навідки, на, може навіть більше. Не можна сказати, що Грузія взагалі не дозволяє м'яч зупиняти і приймати. А от коли вже починаються такі спроби щось вигадати і зіграти більш складно, складніше, тоді вже у іспанців нічого не виходить. Кріашвілі, подається, що витворяє. Тікає зараз з флангу і двох суперників, де передачу. Перший раз збірна Грузії переходить вперед. Таргамадзе пробиває поворота. Поспішний удар лівою ногою. Перший раз дійсно в цьому поєдинку господарі не одним-двома футболістами, а от досить серйозною численною групою перейшли на половину поля збірної Іспанії. От зараз у іспанців вже відповідь. Сільва. Сільва м'яч втрачає. Рамос. Спокійно зараз виграв м'яч в повітрі, віддав на піке. Можливо, все-таки у центральних захисників інколи є такий напіврозслаблений стан, особливо Жерара Піке, враховуючи те, наскільки мало йому доводиться працювати в відборі, наскільки мало в нього роботи.
Практично м'яч постійно тримають хавбеки, а Рамос та центральні захисники та Жерар Піке, вони навіть іноді йдуть вперед, іноді навіть підключаються до атак своєї команди, бо сумно стояти постійно в центрі поля, спостерігати за марними спробами щось організувати у суперника. Андрес Ін'єста віддав до Тепу передачу. Сільва досі згадує, як Сільва на Євро розбирався проти оборони збірної Ірландії, коли з кількома суперниками просто граючись розправлявся і потім посилав м'яч у ворота. Діагональна передача від Андреса Ін'єсти. Не проходить м'яч на правий фланг, де підключився. Ви бачите, підключення центрального захисника Жерара Піке, який побіг чужий штрафний майданчик. Інколи це стає справжньою несподіванкою для суперників, який дивиться, спостерігає за форвардами, спостерігає за хавбеками. От прихід Жерара Піке – це інколи як сніг на голову. Жорсткувато. Жорсткувато зіграно в центрі поля з боку Бускетса. Свалив він якраз проти Джаби Канкави. Двома руками спершу з тому на спину. І знову збірної Грузії можливість піти в атаку після використання цього стандартного положення. Подача. От зовсім не зрозуміло, куди м'яч спрямовував третій номер Давід Квіркелі. Вийшли не своїм. Ну і передачу на чужих віддав. Дійсно враження, що грузини ще не повністю взяли себе під контроль, не повністю ще розслабилися, а грають під певним напруженням, грають ще під якимось таким психологічним тиском. Хоча вже от 20 хвилин і поступово цей страх, цей мандраж їм мав би пройти. Алонсо віддає передачу на Бускетса, той підключає до атаки Ін'єсту. Не дають віддати пас. Жерар Піке. Дель Боске, коли говорив на передматчі прес-конференції, що цей матч для нас все одно ще фінал, напевно, що блефував, але якщо так події розгортатиметься надалі, то ситуація буде схожа на ту, яку можна побачити у фіналі. А поки що все йде за графіком, все йде за планом у іспанців. Територію відвоювали, м'яч собі взяли. Загарбали і тепер залишається справа за останнім. Тобто знайти людину, знайти футболіста в штрафному майданчику, який міг би завдати точний останній удар. От поки що Іспанія не може знайти це за рахунок коротких передач, за рахунок таких от невидимих пасів з боку Сілви та Андреса Ін'єсти. Ну, зараз передача. Був шанс, коли вже на швидкості проривався вперед Давид Сілва, був шанс віддати пас на нападника паралельно лінії воріт, але не вийшло це зробити. І зараз збірна Грузії має можливість перевести подих. Останнім часом до роботи з місцевою командою, з збірної Грузії запрошували іноземних спеціалістів, які давали неоднозначні результати. Був Топ Меллер, були маловідомі голландці, був зрештою Ектор Купер. Ну і після Купера вже вирішили знову повернутися до власних тренерів, до власних виконавців. Ну і Тимурі Кецбай, який
зарекомендував себе ще у складі кіпріотської команди «Анортосіс», яку вперше в історії тамтешнього футболу вивів до Ліги чемпіонів. Кецба, який має величезний досвід матчів за національну команду на міжнародному рівні, який один із найбільш успішних футболістів останніх років 20-ти, він все-таки знайшов підхід до гравців. Збірна Грузії під його керівництвом стала діяти більш грамотно і в тактичному сенсі, ну і стала, можна сказати, навіть більш серйозною командою. По-перше, по-друге, Кіцбай позбавився від багатьох уже ветеранів, від тих ветеранів, які визначали обличчя збірної ще за останні років 10. Закінчив Каладзе, інші футболісти. І от сьогодні, за великим рахунком, збірна Грузії – це молоді виконавці. І Таргамадзе молодий, Окріашвілі і так далі. Зараз удар, м'яч влучає в стійку. От він перший серйозний момент. Не готовий був до цього пострілу Георгі Лорі. І іспанці могли відкривати рахунок на 27-й хвилині. Дещо такий удар неочікуваний вийшов, але дуже хороший. У Довіда Сіли в дальній кут воріт. Бачите, Лорія навіть як слід не зміг стрибнути за цим м'ячем. Просто руки випростав вперед, але вже ніяк не дотягувався до м'яча. І Сілва міг вразити ворота. М'яч залишається в іспанців. Хаві. Дуже добре зіграв Джаба Канкава. Окріашвілі, який традиційно от ближче до лівого флангу грає. Таргамадзе, я так бачу, все-таки діє в центральній зоні з глибини, тобто він не на фланзі. Поки що діє в цьому матчі. Хоча там на фланзі в нього теж є простір для того, аби втікати від суперників, втікати в контратаку. От на цьому побудована зараз гра збірної Грузії. Але ще раз зазначу, що от від центральних захисників, від півзахисників залежить багато, що наскільки вдало вони будуть зупиняти атаки збірної Іспанії. Сільва, подача, ще один штрафний майданчик, забирає м'яч голкіпер. В першому таймі ще ось, граючи в такий футбол, можна вистояти, можна вберегти свої ворота сухими, але рано чи пізно у збірної Грузії почнеться вже втома. Рано чи пізно от доведеться, напевно, що і вмикати якісь додаткові сили. І ось тоді у Іспанії можуть бути шанси. Ось тоді Іспанія може додавити суперника. А поки що півгодини. Іспанія тільки за півгодини один раз влучила в стійку. І ще один удар був у виконанні Серхіо Рамос, який можна теж вважати більш-менш небезпечним. Знову атака. Хаві. Слабенько занадто пробуває Серхіо Бускетс. Ну, бачите, вже поступово зростає кількість ударів. Якщо от хвилин перші 15-10 Іспанія тільки контролювала м'яч, то зараз уже майже кожна атака вона доводиться до завершення. І б'ють вже починаючи з середніх дистанцій. Сілва, тепер вже Бускетс. Тобто команда Дель Боско намагається також якось міняти свій підхід і міняти свої засоби досягнення мети. Хаві. Хаві повна свобода в центрі поля. Можна спокійно з центрального кола йти до чужого штрафного майданчика. Постійно міняється він місцями з Сілвою, то Хаві опиняється спиною, скажімо так, для того, щоб обігратися. То Сілва, а Хаві відходить назад. Ну, можна говорити навіть про те, що зараз такі барселонські трикутники розігрують. Якби не Сілва, то можна було б все зводити до трикутника Хаві, Ін'єста та Бускетс. Ну, інколи тут Сілва ще також бере активну участь, але не видно зовсім ні Хабі Алонсо, не видно практично Солдадо. То вся ця, все це плетиво, комбінація, це переважно барселонське представництво Барса. Знову Хаві.
Вже 32 роки, між іншим. Хаві далеко не молодий футболіст. Спроба зайти з флангу. Ін'єста тут з боями пройшов, ледве м'яч не втратив. Знову Хаві. Ін'єста. Збилися в купу в центрі гравці збірної Грузії. І от Ін'єста вирішив віддати м'яч на фланг. На Арбело. Взагалі-то до цього часу планові захисники особливо ролі не виконували. Ні Хорді Арба, ні Арбело за великим рахунком не підключаються, не підтримують атаку. Можливо, тому і не вистачає Іспанії ширини фронту, не вистачає підключення з флангів для того, аби розширити, розтягнути захист, для того, щоб за рахунок діагонали швидше рухати м'ячем. А так виходить, що тупцювання на місці в центрі поля, де у збірної Грузії збирається ціла купа гравців і захисту, і півзахисту, і Іспанія не має можливості це, так би мовити, швидко м'яч грати через фланг. Піке пішов вперед. Хаві. От Хорді Альба. Альбо постійно тягне в центр чомусь. Отримує м'яч. Ну так він, до речі, і забивав у фіналі Євро, коли з флангу обігрався, віддав передачу і з флангу по діагоналі йшов у центр. Зараз він також намагається це зробити, виконати цей прийом. Між іншим, РБЛО так не грає. РБЛО так більш чітко по своїх рейках на фланзі, зад вперед, чітко тримає позицію, без авантюри. Але і без якоїсь такої, без несподіванки для суперників. Альба може спробувати і сам з м'ячем за рахунок швидкості вірватися в штрафний майданчик. І зіграти, наприклад, в якості форварда, опинитись на тому ж місці, де мав би грати, скажімо, Солдата. Хаві, ще один парашут за спину. Черпачок закинерить центральним захисникам, але занадто коротка відстань зараз була між захистом, між останніми захисниками та голкіпером. Тобто збірна Грузії, вона не тримає захист високо, і от такі черпачки дуже важко їм пройти, коли немає дистанції, коли немає простору між воротами та лінією захисту. Єста. Підкидає, підсікав м'яч. Хабі Алонсо вже пробіг. І збірна Грузії знову відбилася, захищалася, йде вперед. Жерар Піке зіграв жорстко, але арбітр не фіксує порушення правил. На газоні Леван Чедлідзе. Роки, ще один молодий гравець. Середній вік збірної Грузії значно нижчий, ніж у Іспанії, яка все-таки команда, ну і не тільки за віком, але й за своїми матчами, за досвідом, зрештою біографічним досвідом, мало з ким може порівнятися. Чедлідзе, до речі, встиг пограти і в серії А. Зіграв навіть 11 матчів, дуже мало, у складі Палермо. Забив тільки один м'яч в цих 11 матчах. Ну і останні два сезони відіграв у серії Б. Не забивний, я скажу, форвард. В Емполі він забив лише один м'яч в попередньому сезоні у 23 поєдинках, а в позаминулому забив лише два м'ячі. Тобто не скажу, що це гравець, який, хоча він і грає на вістрі атаки, що це футболіст, який здатен розв'язати всі проблеми у нападі. Я б сказав, що це більше навіть фігура, яка відволікає вагу оборонця, а основна сила зосередження саме на флангу, там, де грають Торніке Криєшвілі та Давид Таргамадзе. Хабі Алонсо. Алонсо.
Така гра, вона за великим рахунком до першого забитого, тому що після цього збірна Іспанії буде повністю контролювати хід подій. А Грузії потрібно буде розкриватися. Іспанія, поки що Грузія не розкривається, Іспанії дійсно важкувато, але як тільки суперник десь перейде центр поля, то у іспанців шанси значно зростатиме. За боковою тут м'яч, третій номер. Давід Кверквелія. Що там було? Правила порушували в даній ситуації іспанці. Це Хабі Алонсо. Зіграв корпусом проти Левана Мчедлідзе. До речі, от, згадуючи попередню біографію, скажімо так, попередній творчий шлях Тимура Кецбая, йому були характерні такі от радикальні зміни у тих командах, з якими працював. То сьогодні збірна Грузії – це не клуб тих, кому за 30, який був раніше, коли багато гравців, які представляли європейські чемпіонати, які вже були визнаними навіть в Європі майстрами, але за збірну особливо тим не віддавалися. До сих пір згадується два автоголи Кахи Каладзе. Уявляєте собі, в одному матчі два автоголи Кахи Каладзе в матчі проти збірної Італії. Це щось неймовірно. Тобто футболіст, який грав за свій клуб на одному рівні, за збірну приїжджав зовсім інше. Зараз у Кецбая підбір досить хороших, талановитих, молодих виконавців. Рідко хто тут гравець, якому за 30 років. Так що можна тут згадувати, як в попередніх своїх командах Кецбая також робив радикальні зміни. В тому ж Анортосісу, як він тільки прийшов, він придбав 11 нових виконавців, він поміняв команду. Потім, коли в Анортосі це був невдалий сезон, команда зайняла четверте місце в чемпіонаті Кіпру, він також зробив радикальні зміни. Ну і от значно молодший склад збірної Грузії. Тепер Кецбая сподівається побудувати нову команду, яка, можливо, буде конкурентно спроможною вже в наступному відбірному циклі. Я маю на увазі спроможною саме з командами такого рівня. Хаві з м'ячем. А вже 6 хвилин лишається до кінця першого тайму, а іспанцям все ніяк не вдається забити. І моментів-то мало. Моментів-то команда Дель Боске створила раз, два і все. Таргамадзе. Ще ось так недавно він був лідером команди, яка прийшла з першої ліги, а тут вже на такому серйозному рівні грає Давид Таргамадзе. Алонсо. Ін'єста, Сілва. Знову Алонсо для передачі на Хаві. Навіс. Штрафний майданчик. Вибивають захисники цей м'яч. Гра з центральним нападником з вираженим форвардом поки що не дає результату. Цілком можливо, що в другому таймі Дель Боске від цього відмовиться і застосує варіант, який добре спрацював.
в деяких матчах Євро, коли Іспанія буде без чисто форварда. Зараз небезпека. М'яч летить повз ворота, котиться повз ворота, але перед тим якесь було порушення правил, чи можливо положення поза грою, якому опинився Роберто Солдада. Так, справді, тут був офсайд, але і Солдада не зміг пробити, як світ по воротах. З-під голкіпера Георгі Лорія. Взагалі дивно, як тут м'яч пройшов за спини п'ятьом гравців збірної Грузії, як тут вони дозволили Сільвіші зробити при цьому передачу. Сірва. Ну, не його це справа, вводить м'яч за боковою лінією. Незадоволений Дель Боско. Незадоволений, піднявся зі свого місця. Немає гостроти, немає ударної міці попереду. Грузини поки що тримаються. Грузини, звичайно, дуже багато сил віддають на те, щоб збити темп атаки, на те, щоб зупинити цю атаку. І цілком вірно, що в другому таймі у Фурії Рохи справи підуть значно краще вже, коли не буде використовувати в тому суперника. Але це вже дуже серйозний ризик, коли вже час буде іспанців піддавлювати і потрібно буде все робити швидше. Сілва, Ін'єста, Хаві. Ще один дальній удар. Влучає Хаві у Джабу Канкаву. Точна передача в дотик на правий фланг. Арбело залишає м'яч Хаві. Хаві дає в центр. Хабі Алонсо. Алонсо, до речі, став підключатися в ці хвилини нарешті до гри. Ще один хороший пас. Сілва. Сілва, удар. Сілви. Ну, занадто слабенько. Перекладав м'яч. Не понузай вираз ноги на ногу. Давід Сілва. І вже встигли підбігти захисники. Став підключатись до атаки Хабі Алонсо, який в основному так залишався трішки позаду Хаві. Хаві йшов вперед, Алонсо з центральної частини поля віддавав передачі. Ну а тут можливо стали іспанці вже активніше грати останні хвилини першого тайму. Якраз той час, коли суперник думає, що ось-ось буде свисток на перерву. І десь не втримається з концентрацією. Зараз хороший удар з дальньої дистанції. І от перевірили готовність Георгі Лорія. Це якраз Алонсо. Здається, чи Хаві все-таки пробував. Ні, це був Хаві. Хоча удар у цілкому стилі Алонсо, який також б'є здалеку доволі добре. Ну і Лорія м'яч переводить через поперечку. Розіграш кутового не приніс прямих результатів. Арбелоа, Рамос. Сірва. Єста. Альба. Ну, в його стилі відпустити м'яч дуже далеко. От в нього завжди таке бажання розігнатися, собі прокинути м'яч якомога далі. І одразу ще наздогнати. І часто на цьому суперники його ловлять. Так що Арба за такої гри це, напевно, що не вихід. Хаві. Розвернувся. Хороший пас. Ось він шанс. Удар. Рятує свою команду Георгі Лорія. Втратили м'яч. Це Роберто Солдата. І ще один постріл з дальньої дистанції. Ось була можливість забити у іспанці, причому що тут не було ніякого положення поза грою. Солдадо чисто отримав передачу від Хаві і пробував дальній кутворіт. Лорія свою команду рятує. Піке. Одну хвилину лише компенсував арбітр цього матчу. Альба. Допомагає тут Піке на фланзі, той подає.
скидка п'ятою у виконанні Роберто Солдадо. Ну і тепер, напевно, збірна Грузії може випустити повітря з груди, видихнути, тому що насправді це був кульмінаційний момент в першому таймі, коли от забили б зараз іспанці, і вся гра пішла б шкереберт. Все пішло б з них на голову в їхньому тактичному плані в другому таймі. А так, так тепер Дель Боско доведеться думати, як будувати гру після перерви, що міняти і як все-таки спробувати забити збірні Грузії. Не поступила збірня Грузії, яка, нагадаю, третій тайм уже не пропускає в цьому збірному циклі, враховуючи два тайми проти білорусів. І, ви знаєте, це поки що на даний момент, як і казав Дель Боско, суперник дуже незручний. Перший темп позаду, давайте відпочинемо і за 15 хвилин з вами повернемося у Тбілісі.